Це бомбер, тобто важкий дрон, з якого наші військові скидають боєприпаси на ворожі позиції. Нині безпілотник – штурмовик. Жартує військовослужбовець 102-ї окремої бригади тероборони на позивний «Макс». Він наносить безпосередньо враження зі стрілецької зброї по позиціям ворога. Страшно. Це для них, розумієте, вночі, ти коли взлітаєш, коли сідаєш, ти чуєш цей гул, просто що там відбувається. Страшно навіть подумати. Так про свою бойову машину і реакцію окупантів розповідає Макс. Пояснює, найголовніша мета безпілотника – прикривати піхоту. Сам більше втрачаємо бортів через стрілецьку зброю, а це прикриття його. Ніхто не буде висовуватися, коли по тобі ведуть вогонь з повітря. Вони спочатку стріляти пробували, потім просто ховатися, а тепер вони вибігають просто у поле. Звичайно, що ти за одним ним не будеш ганятися по полю. 4 гвинти, ствол від стрілецької зброї та цікавий нюанс – магазин на 95 патронів, який бійці чекали із Штатів, каже побратим Макса на позивній Прескі. Ми сиділи, порадилися. Спочатку це було так, як жарт, що причепити там стрілецьку зброю на коптер і стріляти з нього. Потім посиділи, подумали і це. Що ж пішли, я спочатку попробували так, чи воно буде, попробували, стріляє. Значить, взяли, доробили так, щоб стріляло більш прицільно і точно. Вразити ворога дроном – ювелірна робота, каже Макс. Пригадує, під час бойового завдання штурмову групу військових Російської Федерації перетворили в хороших руських. Тої ночі формувалися штурмові групи на смузі нашій. І нам планово сказали ціль, її відпрацювали, повернулися. І потім нам кажуть, що там накопичилась на цій позиції штурмова група від одного попадання темки, та група так і лишилась там, засипалася. Потім прийшли інші, їх просто почали відкопувати. Боронять країну військові 102-ї окремої бригади тероборони на Запорізькому напрямку. Без ротації вже понад 2 роки, розповідає Макс. Я мотивуюся тим, щоб мій син не робив те, що я зараз роблю. От у мене з першого дня була ця мотивація. Просто згадайте, 14-й рік, дехто думав, а це десь там, воно прийшло у 22-й рік. Якщо ми зараз це не зупинимо, прийде 35-й рік, образно кажучи. І мій син просто піде, не раджуся ні зі мною, ні з дружиною. Просто піде. І я не хочу, щоб він йшов і лишав тут молодість, здоров'я. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.